Вітаю! В ефірі новини «Час». Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про такі актуальні події. Березень лютує, зима посеред весни. Нечищені автошляхи, небезпека для пішоходів і водіїв. Зустріч з литовцями, обмін досвідом. Ціна вгору, тариф на воду здорожчає. Волейбольний турнір на Тячівщині, змагання за першість. Зима посеред весни. На Україну прийшов холодний циклон, який вже встиг наробити чимало лиха. Через сильний вітер та снігопади більше сотні населених пунктів в багатьох областях були знеструмлені. Про це йдеться в повідомленні Державної служби України з надзвичайних ситуацій. У Державному агентстві автомобільних доріг України працює штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Аеропорти та морські торгівельні порти працюють у штатному режимі. Серед областей, які опинилися в епіцентрі нетипових для весни погодних умов, і Закарпаття. Через складні погодні умови майже півтора десятка автомобілів з'їхали на узбіччя. Снігопад, шквальний вітер, хуртовини та ожеледиця дещо ускладнили звичайний ритм життя закарпатців. Так, рятувальники впродовж 17-18 березня здійснили порізку дерев, які падали на автошляхи та придворові території у районах краю. Загалом фахівцями ДСНС було здійснено 9 виїздів на розкрижування дерев та усунення їх з місця падіння у Великобрезнянському, Виноградівському, Ужгородському, Тячівському, Перечинському районах та міста Мукачева. У селі Полянська Гута, що на Перечинщині, дерево впало на будівлю церкви. Наразі для забезпечення проїзду та попередження зупинки руху транспорту на закарпатських автошляхах у цілодобовому режимі працює спеціальна техніка ДСНС. Остання доба виявилася важкою для закарпатців. Люди хоча й були готові, та не очікували такої кількості снігу. Яким видався понеділок 19 березня, зокрема на Виноградівщині, знає мій колега Євгеній Пасічник. Тож про наслідки негоди далі. На дворі весна, на Закарпатті знову випав сніг. Сильний вітер, який його супроводжував на Виноградівщині, знову наробив чимало лиха. Зокрема, повирвало скринням дерева та попадали електричні опори. Чимало шкоди буревій наробив на вулицях Виноградова. В одному з центральних парків обірвані дроти, електромереж лежать на пішохідній зоні. У суботу та неділю сильний поривчастий вітер ламав також дерева. Дуже біда настала тут, на Виноградівський район, тому що вивертало дерева всі. Стовби, от в деяких місцях, кажуть, криші позривало від людей. Місцеві кажуть, негода наробила біди практично в цілому місті. Погано дуже була погода. Вітряно було. У мене ялинку таку велику знесло з корінням, і ще її не розібрала. Погано, навіть чого, на то природні явища, та що з ними зробиш? Із дерев ветки були ледяні, та вітер дув, та падали і ветки, такої, якби збивав хтось веточки тут і всі. Люди зауважують, таких наслідків негоди давно не бачили. Такого не було навесні, майже не було. Може, років десь 5 було, тако що снігопад був велик. Але такого ніколи не очікував. Дивіться, як дерева повалило. Добре, що нема ніяких тих бід, що не побило людей. Ну, погода може чекати хоч що. Наробила біди негода і в інших населених пунктах краю. Десятки сіл залишилися без електрики. Загалом впродовж 17 та 18 березня працівниками ДСНС було здійснено 9 виїздів на розкрижування дерев у Великобрезнянському, Виноградівському, Ужгородському, Тячівському, Перечинському районах та місті Мукачево. А у селі Полянська Гута, що на Перечинщині, під вагою снігу дерево завалилося на будівлю місцевої церкви. Неочікувана зима посеред весни спричинила труднощі і для мукачівців. Цими вихідними через нерозчищені дороги автівки буквально грузли у снігу. Так само було досить складно рухатися тротуарами і пішоходом. Яка ситуація на вулицях міста вже у понеділок, розкажуть мої колеги. У середині березня по всьому Закарпаттю випав сніг. До такого комунальні служби не зовсім були готові. Якщо центральні вулиці прибирають, то такі вулиці, як вулиця Небесної Сотні, залишили у такому занедбаному стані. У Фейсбуці обурені мукачівці викладають відео, де фіксують нечищені дороги. Не розуміють, на що витратили 4 мільйони гривень, передбачені місцевим бюджетом на послуги з прибирання міста від снігу. У деяких мікрорайонах мешканці самі розчищають дороги. Самі собі чистимо і все. Ми нікого не... І літом замітаємо, і бордюри вбираємо, ми все робимо. У нас дворника не є. А кому не чистив? Сама чистила. Проте жителі вулиці Небесна Сотня кажуть, що це не головна проблема. Якби нам тротуари зробили і вулицю зробили, оце діло другої. А то ми собі вберемо. Вчора дороги буквально погрузли у снігу. Рух був обмеженим, проте вже у понеділок головні вулиці вже більш-менш проїздні.
Якщо брати до уваги мікрорайон Росвигово, то ситуація наступна. Головним дорогам увагу приділили, проте міжквартальні до ладу не довели. Але треба бути обережними не лише на дорогах. Варто остерігатись і дахів будинків, з яких падають грудки снігу. Втім, мукачівці сподіваються, великих незручностей раптова зима посеред весни не принесе. Тож, коли закарпатцям очікувати бажану весняну погоду? Що прогнозують синоптики на наступний тиждень і коли нам нарешті засвітить весняне сонечко, дивіться у сюжеті. Попри те, що на календарі вже друга половина березня, на Закарпаття прийшла справжня зима. Різке поголодання супроводжувалось шквальним вітром та хуртовиною. Згідно з прогнозами синоптиків, зима збережеться як мінімум до кінця тижня, після чого на Закарпатті все ж таки настане весна. За словами синоптиків, таку зміну погодних умов спровокував прихід активного циклону, який був заздалегідь прогнозований. Саме тому напередодні вихідних гідрометеоцентр оголосив про погіршення погоди та штормове попередження. Ми чекали. Через Карпати проходил активный циклон. В результате этого было, ну вы сами видели, в общем-то, довольно сильные снегопады. В некоторых местах они, интенсивность снегопадов за 12 часов достигала 20-30 миллиметров. То есть это, ну, грубо говоря, прирост снегового покрова примерно так вот где-то 20 до 30 тоже сантиметров. Было усиление ветра, все это, соответственно, наделало достаточно много бід. Температура повітря на рівнині вночі досягала позначки до мінус 10 градусів. Наразі ж, за словами синоптиків, впродовж двох наступних днів опади будуть продовжуватись, однак не будуть такими інтенсивними. Щодо температурних показників, то з кожним днем дні будуть теплішими. Вдень стопчики термометрів піднімуться до 4 градусів, вночі ж поки буде мороз. Мінімальні температури на низинній території області будуть опускатися до 8 градусів. А может быть и 10 градусов мороза, то есть самые холодные ночи будут с 21 по 24. Самый пик пока по нашим расчетам будет на 23 число, ночь. То есть минимальная температура в пределах 80 градусов мороза. Максимум на равнине, я пока только про вот низинную часть говорю, ближайшие два дня 0 плюс 2, следующие два дня плюс 2 плюс 4 – до 26-го, 27-го постепенне повищення до 4-6 градусів тепла. Що стосується передгір'я та високогір'я, то тут цього тижня практично цілодобово зберігатиметься мінусова температура. Максимальні позначки досягатимуть 12-14 градусів. Чекати ж повернення весни синоптики радять не раніше наступного тижня. І до інших подій. На Закарпаття з робочим візитом приїхала делегація з Литовської Республіки. Гості з-за кордону перш за все ознайомилися з агропромисловим потенціалом області. Деталі зустрічі у наступному сюжеті. Литовські фермери від працелюбності закарпатців в захваті. Переконані, в агропромисловості їм немає рівних. Розвивають садівництво, виноградарство, сільський туризм. І цей список можна продовжувати. Гості з Литви прибули на Закарпаття обмінюватися досвідом у рамках підписаного договору про співпрацю у жовтні 2015 року. Ми восхищаємося вашими іскренними, трудолюбивими і упорними людьми. Втім, литовські та українські фермери будуть не лише обмінюватися досвідом, а й розвивати економічні і культурні зв'язки. Україна іздавна славиться як мировая зернова житниця, але ми сьогодні по программе будем иметь возможность и ваш опыт принять по выращиванию овец, оленей, по продукции, которая связана с молочной продукцией, также по выращиванию крупного рогатого скота. За словами губернатора краю, родзинкою Закарпаття безперечно є виноробство. Адже місцеві вина відомі далеко за межі краю. У нас ростуть всі сорти, ті, що в Італії, Франції, в Венгрії, в Словакії, в Румунії, в Хорватії, всіх наших сусідніх винодільчих стран. Ми устраюємо, ну, около 20, а може і більше в рік фестивалів, де приглашаємо аматорів. І це дає їм можливість реалізувати свою продукцію без акцизів. Велику увагу в краї приділяють і розвитку туризму. Наразі Закарпаття займає другу позицію, куди туристи в Україні їдуть найчастіше. Закарпаття на сьогоднішній день другий рік підряд по кількості посещення туристів обгоняє Одеську область.
Ну а переконатися, що закарпатські сири, вино та інші смаколики дійсно найкращі, литовці зможуть самостійно. Попереду на них чекає обмін досвідом не тільки в теорії, а й на практиці під час дегустації. Впродовж доби рятувальники ліквідували 4 пожежі у господарчих спорудах. Перше повідомлення про пожежу надійшло до рятувальників 18 березня о 4 ранку. Горіла господарча будівля в селі Липча Хуцького району. О 6 ранку до тячівських рятувальників надійшло повідомлення про загоряння літньої кухні у селі Новоселиця. Загоряння ще двох господарчих споруд ліквідовували в селах Негровець та Вучкове Міжгірського району. Першою загорілась літня кухня одного з мешканців села Негровець, а от у селі Вучкове горіла лазня на території приватного двору господарства. Внаслідок усіх загорань травмованих немає, причини займань наразі встановлюють фахівці відповідних служб. На Іршавщині пожежа, що виникла у ванній кімнаті, могла знищити цілий будинок. 18 березня після опівночі до оперативно рятувальної служби надійшло повідомлення про пожежу в одноповерховому житловому будинку, розташованому на вулиці Перемоги у селі Довгий Іршавського району. Осередком займання стала ванна кімната. Ймовірна версія загоряння – коротке замикання електромережі, але остаточну причину визначать правоохоронці. Внаслідок пожежі загиблих та травмованих немає, повідомляють у ДСНС у Закарпатській області. В Ужгороді через кір від 16 березня закрили дитячий садочок номер 6. Таке рішення прийняли на засіданні протиепідемічної комісії в міській раді. Заклад не працюватиме до 6 квітня. Там із понеділка 12 березня у двох із чотирьох груп на кір захворіли спочатку двоє малюків, а 15 березня ще четверо дітей та няня. Лише одна дитина була щеплена. Загалом із початку цього року в Ужгороді зареєстровано 228 випадків захворювання на кір. Найбільше у дітей від 1 до 4 років. В усіх освітніх закладах міста введено посилений санітарно-протиепідемічний режим. Уряд виділив 400 мільйонів гривень на компенсації за теплими кредитами. На відшкодування населенню та ОСББ у 2018 році надано 7 мільйонів 700 тисяч гривень для заміни газових котлів на твердопаливні, 202 мільйона гривень на утеплення приватного житла, 190 мільйонів гривень для ОСББ на впровадження енергоефективних заходів у багатоповерхівках. Серед низки енергоощадних заходів найбільшу економію енергоспоживання надасть комплексне утеплення будинку. Серед нововведень програми – надання відшкодування за кредитами, залученими ОСББ для встановлення електричного опалення, де це передбачено схемами теплопостачання населеного пункту. Загалом цьогоріч ще понад 180 тисяч родин зможуть скористатися програмою, отримавши відшкодування та у рази зменшити свої витрати на комунальні платежі. І знову в Ужгороді вода може подорожчати. Зросли ціни на електроенергію, на паливно-мастильні матеріали, реагенти. Дефіцит коштів складає майже 1,5 мільйона гривень, а ще 27 мільйонів – боргу самих містян. Звісно, 17 з яких – заслуга Коритнянської сільської ради. На обговорення зміни тарифу зібралася громадськість, депутати міста та керівництво водоканалу. Що ж вирішили та як може змінитися тариф? Далі. Востаннє тариф на воду змінювався у грудні торік. Тоді він зріс до майже 20 гривень. У комунальному підприємстві запевняють, перегляд зумовлений кількома факторами: зростання цін на електроенергію, нарахування податків, зростання цін на паливно-мастильні матеріали та реагенти. Майже 1,5 мільйона гривень складає дефіцит коштів, і він буде нараховуватися щороку, якщо тариф не перерахувати. Хлор вирос на 46% по сравнению з тим, що заложено в тарифі. Коагулянт на 32%, поліакриламід на 1354, чтобы это не пугало, но это так. Электрика, ну, заложена, та, что заложена, и та, что действует сейчас, выросла по первому классу на 5%, по второму на 7%. Так, паливно-мастильные материалы. В общем, на 26%. Послуга 27 мільйонів гривень – це заборгованість по несплаті рахунків. Плюс 27 мільйонів гривень – це заборгованість із несплати рахунків, 17 із яких – заслуга Коритнянської сільради. З ними ведуться перемовини про перехід на індивідуальний облік. Адже рахунки із фонду розвитку заблоковані рішенням суду. Містяни ж просять документи для ознайомлення. Якщо вони будуть різнитися, вимагатимуть повторної перевірки. Нам треба все вивчити. Коли ми вже будемо бачити порушення, якщо вони будуть? Я кажу, це я лише так думаю. Якщо ми будемо бачити порушення, тоді ми звернемося в Держаудитслужбу, ініціюємо ревізію, і, звісно,
паралельно буде повідомлення про злочин, прокуратуру і поліцію. Ну це лише після того, як ми отримаємо документи і вивчимо детально. Да, питання великого тарифу, я згоден, я теж споживач. Але якщо нема підстави, якщо є підстава піднімати цей тариф, проаналізовано, як ви кажете, і Нечаєвим, і Держаудитслужбою, будь ласка, тоді треба його піднімати. Якщо нема підстави, да, треба боротися. Але керівництво комунального підприємства запевняє, що усі закупівлі проводять відкрито. Є відкритий сайт. Він називається «Є-дата», і кожна особа, громадянин України або особа без громадянства, може відкрити цей сайт і подивитися. Кожного дня на цьому сайті виставляється не тільки договір, по якому закупляється коагулянт, хлор, ручка, крісло, туалетна бумага, а й платіжні доручення, якими оплачуються ці кошти. Підприємство протягом цього часу, поки будуть ознайомлюватися представники громадськості, повинні здійснювати діяльність, повинні нести витрати і мати джерело відшкодування цих витрат. Наразі ми не можемо запропонувати іншого джерела відшкодування цих витрат, я це вже озвучив, як перегляд тарифів. Тобто затягування цього процесу має свої наслідки. Думки містян стосовно зростання тарифу розділилися. Не тримайте стільки працівників, тому що ті послуги, що ви надаєте, я не скажу, вода стала краще. Я фільтр вже міняю не кожні дві неділі, а раз на місяць. Але, шановний, ви ставите людей в дуже дурацьку ситуацію. Приходять ваші люди, знімають пломбу і кажуть, іди провіряй свій лічильник. Найди слюсера, котрий зніме то-то. Принеси сюди, заплати, вам провірить лічильник, то вибачайте свинство. А дехто пропонує економити. Я поставила собі лічильник. Я як не економила води, так і не економлю. Але, от думаючи про те, що підніметься ціна, і я розумію, що їм треба підняти ціну, я буду економити. І я так 6 гривень. Я зекономлю за місяць, і кожен може зекономити. Після 2-годинного обговорення громадськість розходиться, а директор підприємства Станіслав Карташов каже, надсилатимуть пакет документів до НКРЄ про перегляд тарифу. Ми з своєї сторони повідомили мешканцям міста Ужгорода, головам ОСББ, депутатському корпусу щодо ініціативи зміни тарифу. В понеділок пакет документів їде на Київ, далі будемо дивитися, яка буде реакція НКМІСІ. І коли нас будуть виносити на розгляд і затвердження відповідно. Якщо документи будуть затверджені, тариф буде змінено не раніше червня. І ось попередньо встановлені ціни. На послуги з постачання холодної води та водовідведення із використанням внутрішньобудинкових систем – 26 гривень 3 копійки за кубометр. Але якщо фактори, від яких залежить ціна води, будуть зростати і надалі, цілком імовірно, що і вартість води піде вгору. Якщо вартість або, називаємо так, ціни на складові тарифи будуть постійними, незмінними, відповідно, і тариф буде незмінний. Якщо буде відбуватися зростання вартості тих компонентів, які від нас не залежать, ми будемо ініціювати знову перегляд, це іншого шляху немає. У Мукачеві 20-річний хлопець організував у своєму будинку наркопритон. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Закарпатської області. Інформацію про діяльність наркопритону отримали поліцейські управління протидії наркозлочинності. Їм повідомили, що 20-річний мешканець Мукачева надає свій приватний будинок у користування наркозалежним. Правоохоронці обшукали будинок, виявили та вилучили білу порошкоподібну речовину, схожу на психотропну речовину менфетамін, вагою близько 5 грамів, а також два пристрої для вживання марихуани. Всі заборонені речовини поліція вилучила, за вказаним фактом розпочали розслідування. На кордоні затримали нелегала з Косово. Порушника, який намагався незаконно потрапити на територію України в обхід пункту пропуску, затримали вчора прикордонники відділу Косино Мукачівського загону. 35-річний чоловік мав при собі паспорт громадянина невизнаної Україною Республіки Косово. Прикордонний наряд затримав іноземця за 10 метрів від кордону, коли той саме намагався подолати загороджувальний паркан та долав кучугури снігу. Свій вчинок порушник пояснив нібито бажанням зустрітися на території України з дівчиною, яка проживає у Рівному. Наразі іноземець утримується в пункті тимчасового тримання загону. Учора в день прикордонники Чопського загону завадили спробі незаконного переміщення одиниці мототранспорту на територію України. Під час огляду легкового автомобіля «Мерседес», який прямував на в'їзд в Україну через пункт пропуску Малий Березний, у правоохоронців виникли сумніви щодо законності намірів подорожувальників, тому вирішили поглиблено перевірити автівку. Як результат, під час прикордонно-митного огляду у багажному відділенні вони виявили спортивний мотоцикл. Щоб приховати транспортний засіб від контролю, його намагалися перемістити у розділення.
розібраному стані, зазначає прес-служба Чопського прикордонного загону. Відповідно до вимог чинного законодавства, мотоцикл вилучили. Сума оцінки конфіскату склала майже 10 тисяч гривень. За останні 10 років обсяги та рівень зайнятості в Україні є вкрай низьким, натомість безробіття зростає. Про це повідомив державний секретар Міністерства соціальної політики України Віктор Іванкевич. За 9 місяців 2017 року рівень безробіття становив 9,4%. Це трохи більше, ніж за такий самий період попереднього року – 9,2%. Середньомісячна кількість безробітних складає 1 700 000 осіб. Експерти Асоціації постачальників торговельних мереж склали топ-5 продуктів харчування, які найбільше подорожчали. Список продуктів, вартість яких у гривні в лютому зросла найбільше, виглядає наступним чином. Яловичина, м'який сир, варена ковбаса, риба і буряк. А от топ-5 продуктів, які показали найбільше зростання у відсотковому еквіваленті, наступна – капуста, буряк, морква, картопля та яблука. Змагались за перемогу. У селищі Дубове, що на Тячівщині, відбувся традиційний волейбольний турнір пам'яті Івана Шевері, тренера, члена збірної України та області з волейболу та колишнього вчителя Дубівської середньої школи. У змаганнях взяли участь команди з усієї області. Була там і наша Олександра Балок, тому про те, як пройшли ігри та хто виборов першість, у сюжеті далі. У спортзалі Закарпатського машинобудівного технікуму селища Дубове пройшов 21-й міжнародний турнір з волейболу серед чоловіків, присвячений пам'яті Івана Шевері, тренера, члена збірної України та області з волейболу та колишнього вчителя Дубівської середньої школи. Взагалі ж то сім'я Шевері відома своїм великим волейбольним минулим. Грали усі – і батько, і мати. Зараз продовжують родинну традицію троє синів. Започаткували його ще в 1998 році на шану батька, на його досягнення. Вже потім згодом за рекомендацією Федерації Тячівщини турнір якби переріс у сімейний, ну і за того, що більше заслуга, скажімо, тут мами, бо мама була 4-разовою чемпіонкою України з волейболу. І от я думаю, що треба знайти сім'ю на Україні, щоб три брати Шевері грали за збірну області чи за збірну команду ЦИД Дубового на першість області. Уже третій рік поспіль волейбольний турнір на Тячівщині проходить за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Хотів би від імені Василя Васильовича Петьовки передати вам найщиріші вітання, побажати вам, вашим сім'ям щастя, здоров'я, нового року, всім нам мирного неба. Цьогоріч участь у турнірі взяли 5 команд – волейболісти з Дубового, Нижньої Апші, Ужгорода, Перечина, а також збірна ветеранів Закарпаття. Змагання відбулися за коловою системою. Розподіляємо команди на дві групи. Між собою зустрічаються в групах команди, а потім граються стикові зустрічі. Перше місце з першим за перше місце, друге місце з другим, з тої групи за третє місце. Самі ж учасники налаштовані були тільки на перемогу. Кажуть, завжди з радістю приїжджають у Дубове, бо це можливість отримати задоволення не лише від гри, а й від спілкування зі старими добрими знайомими. Турнір 21-й, я тут десь раз вже 10-й. Мені дуже подобається цей турнір, тому що з'їжджається більшість ветеранів, які мають можливість один день в році саме Дубовому з'їхатися в цей чудовий край і позмагатися, поспілкуватися. Беремо участь втретє. Два рази поспіль ми вигравали цей турнір, тому що команда Дубове – це наші колеги. І до нас їздять на турнір, який присвячений Святому Миколаю. Також ми їздимо в Нижню Апшу, в Солотвіно. Дружимо з цими двома колективами, приймаємо їх вдома і завжди їздимо на їхні турніри. Я везде грав і в Криму, і в Кривбасі. Тут набагато лучше. Спостерігали за ходом змагань почесні гості. На турнір приїхав перший майстер спорту з волейболу на Закарпатті. З нами Іван Скрябін поділився своїми думками стосовно рівня волейболу в області зараз. Були успіхи, були падіння. Великі успіхи були у 50-ті роки, 60-ті роки, 80-ті роки. Потім був маленький спад. Тому знову підйому, попали в вищу лігу і так далі. Зараз Закарпаття і юнацький спорт, тобто такий молодіжний, і ветерани на хорошому, високому рівні. Та великою несподіванкою для організаторів стало те, що подивитися на їхні змагання приїхав чемпіон світу з волейболу Петро Раца. В Туріні була номінація і в Новій Зеландії в цьому році. У 2013 була номінація 70+. Де я приймав участь. І був і ключовий ігрок. Я там був, бо коли грали в фіналі з Росією,
Я забил останній м'яч там через сусідку, і ми підняли руку і стали чемпіоном міра. Протягом змагань тривала видовищна та безкомпромісна боротьба. Відтак, за результатами турніру оргкомітет та суддівська колегія визначили переможців. Так, третю сходинку посіли волейболісти з Дубового, друге місце – команда з Нижньої Апші, а першу сходинку і головний кубок залишили за собою минулорічні переможці турніру «Спортсмени із Перечина». Це була остання новина на сьогодні, вже завтра ви побачите. Децентралізаційні процеси, реформа в дії, інклюзивно-ресурсний центр, новий заклад у Пусті. Таким побачили цей день журналісти телеканалу «М-студіо». Для вас працювала Ірина Грабко. Дякую за увагу. До зустрічі.